Привіт! Ти з України шукаєш інформацію та допомогу щодо дискримінації. Мене звати Норман, і я зараз живу в Берліні та хочу порадити тобі дещо. У Німеччині всі рівні перед законом. Основний закон гарантує ваш захист незалежно від того, жінка, ти чи чоловік, цис, транс, небінарний чи інтерсекс, гей, лесбійка чи бісексуал бісексуалка Але навіть у Німеччині квір люди зазнають нападів та дискримінації. Насильство та дискримінація на основі сексуальної або гендерної ідентичності заборонені. І ви можете звернутися до суду з такими інцидентами. Про напади на квір людей або також расистські варто повідомити в поліцію. Але вам не потрібно робити це самостійно. Організації ЕйцХільфе та інші місцеві організації допомоги квір-людям підтримують вас. Вони також допоможуть вам, якщо ви зазнали дискримінації. Адреси консультаційних центрів можна знайти в розділі «Gay -counseling Service» на компас.хів. А якщо ви віддаєте перевагу анонімно розповісти про інцидент онлайн або телефонна консультаційна служба німецької AIDS-Hilfe стане в нагоді. Контактний пункт з питань дискримінації пов'язаної з ВІЛ підтримає вас. А якщо ви зазнаєте дискримінації через ВІЛ?